Вітаю всіх у програмі «Навчаємося вдома». Дітки, а ви любите відпочивати? Мабуть, останнім часом ви це робили дуже багато. А чи знаєте ви, що таке активний та пасивний відпочинок? Зараз на уроці «Я досліджую світ» ми про це дізнаємось. Ну що, гайда навчатися? Доброго дня, мої улюблені другокласники! Сьогодні з вами знову я, Анастасія Олегівна, вчителька другого класу Полтавської загальноосвітньої школи номер 38. І я пропоную почати наш урок з веселого привітання! Запрошуємо вас всіх на цікавий урок «Я досліджую світ», де ми і почитаємо, і порахуємо, і трішки попишемо, і, звичайно, дізнаємося багато чого нового. Зверніть, будь ласка, увагу, що тема місяця – рух і час, а тема дня в нас буде – активний і пасивний відпочинок. Сьогодні нам знадобляться підручник з «Я досліджую світ», зошит у похилу лінію, ручка і, звичайно, гарний настрій. Щоб потрапити на урок, нам потрібна перепустка. Щоб її отримати, нам потрібно розгадати ребуси. Зверніть, будь ласка, увагу на перший ребус. Давайте я вам допоможу його розв'язати. Будемо вчитись це робити разом. Так, перша буква – З, наступна – Д. Далі. Хто намальований? Правильно, порося. Але зверніть увагу, ми забираємо одну літерку на початку слова і дві літерки в кінці слова. Далі у нас «Я» в апострофі. Ну що, може хтось здогадався, що це за слово? Правильно! Хто був уважний, може зразу мені сказати, що це слово «здоров'я». Молодці, переходимо до наступного ребуса. На малюнку зображені колоски жита. Але зверніть увагу, четверта літера в слові «жито», тобто «о», ми замінюємо на буковку «т». І не забуваємо додавати в кінці «я». Діти, може хтось вже здогадався, яке слово зашифровано у другому ребусі? Молодці! Це слово «життя». Так, сьогодні ми з вами продовжимо вести розмову про здоровий спосіб життя. Тепер подумайте, як ви розумієте поняття «здоровий спосіб життя»? Запитайте у того, хто поруч, що для них є здоровий спосіб життя. Давайте прочитаємо разом. Здоровий спосіб життя – це правильне харчування, режим навчання і відпочинку, здоровий сон. Після справжнього відпочинку ви почуваєтеся сильнішим і бадьорими. Але він може бути різним.
відпочинок – активний, тобто рух для задоволення. Відпочинок – пасивний, тобто без активного руху. До активного відпочинку ми можемо віднести такі активності. Прочитаємо їх разом. Бігати, стрибати, робити зарядку. До пасивного ми можемо віднести. Всі читають зі мною разом. Слухати музику, гратися за комп'ютером, дивитися телевізор. А ви знали, що дітям з 7 років рекомендується перебувати за комп'ютером до 20 хвилин на день, а дивитися телевізор до 30 хвилин на добу? Знаю, знаю, що ви порушуєте ці правила, тому думаю, що моя порада стане вам в нагоді. Скажіть, будь ласка, який із видів відпочинку є найкориснішим? Звісно, це активний відпочинок. Бо, давайте прочитаємо разом. Активний відпочинок позитивно впливає на здоров'я, емоції, дарує бадьорість і гарне самопочуття. Я за активний відпочинок, а ви? Настала пора трішки напружити мозок і закріпити наші знання про активності. А допоможе нам в цьому наш робочий зошит. Ми беремо робочий зошит, кладемо похило, не забуваємо, відступаємо один робочий рядочок і записуємо сьогоднішнє число. 9 квітня. Будь ласка, записуйте каліграфічно, дуже-дуже гарно, щоб мені і батькам, звичайно, і дорослим тим, хто поруч, дуже сподобалось. На екрані будуть з'являтися малюнки з різними видами активності. Про них треба скласти речення. Зверніть, будь ласка, увагу на перший малюнок. Хто зображений на ньому? Молодці, дівчинко. А що вона робить? Правильно, поливає. Складіть речення за малюнком. В мене вийшло. Дівчинка поливає квіти. Яке слово в цьому реченні означає дію? Правильно, хтось мені підказує. Поливає. Давайте поставимо питання до цього слова. Дівчинка що робить? Поливає. Молодці. Отже, це дієслово, і ми підкреслюємо двома лініями. Зверніть увагу, будь ласка, на другий малюнок. Хто зображений на ньому? Правильно, діти! Що вони роблять? Стрибають. Ви молодці, я всі відповіді чую, ви не переживайте. Складіть, будь ласка, самостійно речення і запишіть його у зошит. Вийшло речення «Діти стрибають на вулиці». Знайдіть, будь ласка, в моєму реченні дієслово. Хто допоможе Анастасії Олегівні? Правильно, хтось мені підказує – стрибають. Отже, це дієслово, і ми підкреслюємо разом двома лініями. А я думаю,
впевнений, що ви тепер готові самостійно зробити наступний малюнок. Я мовчу, я вам не підказую, а потім з вами все перевіримо. Я маю надію, що ви вже встигли все зробити. Скажіть, будь ласка, яке дієслово ви знайшли в своєму реченні? Правильно! Молодці! Бачиш, що у мене перед екраном сидять одні розумники? Слухає! Тож, узагальнимо наші знання про дієслова. Дієслова – це слова, які називають дію і відповідають на питання, що робив та інші. Молодці! Ви плідно попрацювали, тому, я думаю, ми можемо порухатися. Змотимо клубочки, плес, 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 тук, тук, тук. Рух ногами і руками, плес, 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 тук, тук, тук. Мотельки, моточки, змотимо клубочки, плес, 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 тук, тук, тук. Робим вправи, швидко, жваво, плес, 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 тук, тук, тук. Мотельки, моточки, змотимо клубочки, плес, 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 тук, тук, тук. Ще скоріше і жвавіше, плес, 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 тук, тук, тук. Мотим ти моточки, смотимо клубочки, плес, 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 тук, тук, тук. Не збивайся, усміхайся, плес, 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 тук, тук, тук. Мотим ти моточки, змотимо клубочки, плес, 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 тук, тук, тук. Сонні мухи рухом, рухом, плес, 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 тук, тук, тук. Мотим ти моточки, змотимо клубочки, плес, плес, плес. Які дії ви виконували? Ану, давайте з вами згадаємо. Плескали в долоні, молодці. Намотували нитку, розумники. Хтось мені там підказав, що ми ще співали та стрибали. А тепер скажіть, будь ласка, до якої частини мови ми можемо віднести ці слова? Правильно! Ми знову згадали про наше дієслово. Знаєте, у мене є знайома Катруся. Так вона дуже любить стрибати, а також змагатися зі своїм братом. Хто переможе в різних конкурсах? Так от, одного разу Катруся зробила 5 стрибків, а її братик Петрик у 6 разів більше. Діти, а давайте з вами знайдемо, скільки стрибків зробив Петрик. Ми ж можемо це зробити? Правильно? А ну, підказуйте, будь ласка, якою дією ми зможемо скористатися? А ну, хто в нас математик тут? Звичайно, це дія множення. А може хтось мені скаже і вираз? Звісно, 5 помножити на 6 дорівнює 30 стрибків зробив Петрик. Молодці, хто згадав табличку множення на 5. А тепер давайте ж порахуємо, скільки стрибків зробили діти разом. Ми можемо це зробити? Може, хтось мені вже і вираз склав? А ну, допомагайте, Анастасії Олегівне, я сама не справлюсь. 5 плюс 30 дорівнює
35. Отже, 35 стрибків зробили діти разом. Я вже бачу по ваших очах, що ви також хочете пострибати. Ну що ж, пострибайте, будь ласка, стільки разів, скільки буде 5 помножити на 2. А ну, хто у нас тут знавець таблички множення на 5? Скільки це буде? 10. Ну що ж, стрибаємо. Активніше, працюйте. Я разом з вами. А тепер поплескайте в долоні стільки разів, скільки буде добуток чисел 5 та 4. Я працюю разом з вами. 1. 10. Молодці! Ви дуже активні. 18. 19. 20. Молодці! Ви дуже активні. А тепер отримуємо заслужену винагороду – інтерактивну вправу. Я знаю, як ви їх любите. Розподілимо малюнки за видами активності. Активний та пасивний відпочинок. Гра в шахи – це пасивний відпочинок. Стрибки на скакалці. Молодці, правильно, активний відпочинок. Поливати квіти. Це, підказуйте, будь ласка, можливо, це активний відпочинок? Ні. Пасивний, звичайно. Наступне. Читання книжок. Це, давайте разом зі мною, це пасивний відпочинок. Гра в футбол. Тут мені хлопці можуть допомогти, бо це активний відпочинок. І останнє – катання на санчатах. Я думаю, взимку ви дуже полюбляєте цей вид відпочинку, бо це активний відпочинок. Перевіряємо наше завдання. Чудово! Дякуємо! Отже, незважаючи на карантин, намагайтесь бути фізично активними, слідкуйте за своїм здоров'ям та корисно відпочивайте. А я вас чекаю завтра. До зустрічі, мої школярики! Дітки, давайте подякуємо нашій вчительці за такий класний та суперовий урок. І я вам дякую за те, що ви не забуваєте навчатися та робите це разом з нами. Всім вдалого дня, будьте здорові та щасливі. До нових зустрічей. Па-па!